Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе молодій команді. Також будемо вдячні, якщо натиснете дзвіночок. До нас підвищена цікавість. Ескалація ситуації з Росією потужно привернула увагу. Та одночасно далеко не всі ще розуміють, що замирити Путіна шляхом поступок та компромісів неможливо. Йому завжди буде мало. Доводиться повторювати цю аксіому знову і знову. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбуці радник голови правління НАК «Нафтогаз України» Лана Зеркаль. Водночас, незважаючи на ескалацію напруги з Росією та фінансово важкий рік для галузі у всьому світі, відчувається, що інтерес до спільної роботи з нами у розробці українського шельфу Чорного моря дуже високий. Партнери з вищої ліги нафтогазової галузі світу готові з нами співпрацювати, хоча добре розуміють ризики, передусім безпекові та ризики країни. Та є чинник, який забезпечує сприйняття «Нафтогазу» як надійного партнера – система корпоративного управління. Саме вона є надійним запобіжником від корупції та політичного втручання, які є головним драйвером небажання іноземних інвесторів мати справи з Україною. Йдеться в повідомленні «Зеркаль». Раніше «Зеркаль» розповідала, що заважає Україні розслідувати злочини Росії у міжнародному суді. Так, прокурор Міжнародного кримінального суду Фато Бенсуда говорить про завершення формальної експертизи і має підстави вважати, що був скоєний широкий спектр злочинів проти людяності під час агресії Росії проти України. Про це «Зеркаль» заявила в ефірі українського телеканалу. Це не є формальністю, а є етапом, який передбачений Римським статутом. І це етап, без якого слідство взагалі не могло розпочатися. Зараз має бути прийняте рішення про початок розслідування. І тут є певні складності, тому що Україна не є стороною Римського статуту, розповіла вона. Дипломатка зауважила, що Україна намагається ратифікувати Римський статут вже майже 20 років, тому що після ратифікації в нас буде більше прав і більше можливостей. І саме тому в Україні наразі немає прав брати участь у розслідуванні всіх злочинів. У квітні 2014 року Україна вперше звернулася до Міжнародного кримінального суду щодо подій, які відбувалися на Майдані. І проблема в тому, що ми не є стороною Римського статуту, і ми не в першій черзі. Пакет документів для вступу в Римський статут підготовлений уже багато років тому. Але проблема в тому, що це пов'язано з міфологією. Міфологія полягає в тому, що начебто будуть переслідуватися наші добробати, але ніхто не знає різниці між військовими і воєнними злочинами. Єдине, чого нам не вистачає, то це саме участі у процесі, оскільки ми не є учасниками Римського статуту, розповіла Зеркаль. Вона вважає, що зараз монобільшість у парламенті навіть не намагається ухвалити рішення щодо ратифікації Римського статуту і внести відповідні зміни до законодавства. Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе молодій команді. Також будемо вдячні, якщо натиснете дзвіночок.